21 століття несе нові технології та революційні відкриття, але разом з тим і з'являються проблеми для нашого здоров'я. Внаслідок надмірного та тривалого сидіння в гаджетах є текстова шия або текст-нек. Цю проблему спричиняє звичка людини постійно сидіти в гаджетах з нахиленою головою вниз. Сьогодні в програмі ми детальніше розберемо, як текстова шия впливає на наше здоров'я в цілому. Найчастіше пацієнти вже з дуже молодого віку, з 18 років, звертаються з тим, що є проблема кілець Венери на шиї. Для заповнення цих заломів на шиї ми використовуємо техніку бланшинг. Для техніки бланшинг існує препарат єдиний – Belotero Soft. Саме ним ми працюємо в цій техніці, тому що унікальна технологія препарату з ідеальним поєднанням когесивності, еластичності та пластичності дозволяє нам поверхнево вводити його в тканину. Але при цьому препарат не контурує, а також не дає ефекту тіндаля, тобто не просвічується через тканини. Це ідеальний препарат для використання в таких динамічних зонах, як шия, а також для заповнення мімічних зморщень. В залежності від глибини заломів, а також від віку пацієнта, ми проводимо процедуру курсом. Процедура є безпечною та безболісною. Препарат Belotero Soft містить в собі лідокаїн для більшого комфорту. Ефект від процедури триває від 6 до 9 місяців. Ми рекомендуємо раз в рік оновлювати цю процедуру для того, щоб заломи на шиї не ставали глибшими та профілактувати текстову шию. На жаль, повністю попередити появу кілець Венери ми не можемо, але ми значно можемо відстрочити це в часі. Для цього потрібно регулярно доглядати за шкірою ділянки шиї. Також потрібно правильно харчуватися, займатися спортом, слідкувати за своєю поставою, а також вчасно розпочинати процедури якісними сертифікованими препаратами. Підписуйся на канал Естетична медицина 360 та будь в курсі усіх новинок.